Вітаю усіх! Друзі, мене звати Олександра, я викладач історії України у навчальному центрі «Я в курсі». Ну і сьогодні ми будемо розбирати весняний марафон від навчального центру «Я в курсі». Разом з нами цього року ви мали можливість провести 3 марафони. Восени ви вперше спробували свої сили, подивилися, які типи завдань будуть на ЗНО з історії України. Ну і, власне, оцінили, які теми слід вивчити, які питання слід краще дослідити, аби успішно скласти іспит. На екваторі вашої підготовки взимку також разом з нашим навчальним центром ви пройшли зимовий марафон, де стало зрозуміло, над якими питаннями все ще треба продовжувати працювати, які типи завдань у вас можуть виникати труднощі. Ну і от, власне, зараз вже за декілька буквально днів до іспиту лишається все менше і менше часу до ЗНО. Ми будемо аналізувати вже майже фінальний результат. Ви можете подивитися, які питання вам треба відшліфувати, які знання вам треба зібрати докупи, аби успішно виконати ваші завдання вже під час іспиту. Ну і, власне, сьогодні ми не лише повторимо окремі теми з історії України, яким були присвячені ті чи інші питання, а й безпосередньо пригадаємо методи, які нам допоможуть виконати завдання різних типів. Нагадую, для того, щоб ми успішно та ефективно провели цей час разом під час розбору, вам необхідно взяти свої відповіді, свої робочі зошити, для того, щоб не лише дивитися, які ж відповіді були правильними, а й виділяти окремі моменти тих чи інших питань, які допоможуть краще зрозуміти алгоритм роботи з завданнями різних типів. Ну і, власне, давайте розпочинати. Розпочнемо ми з того, що визначимо, з якої частини ми будемо проводити наш аналіз. Можливо, виникне питання, чому ми починаємо із завдання 31-53. Як ви знаєте, по-перше, це завдання другої частини, ну і логічніше розпочинати наш аналіз саме з тих питань, які містять теми з найдавнішої історії України. Ну і так само ми будемо йти за порядком завдань, тобто першими ми розглянемо завдання із однією правильною відповіддю. Сьогодні, окрім мене, розбір будуть проводити викладачі нашого навчального центру, ну і безпосередньо другу частину проаналізує наш викладач Катерина. Власне, давайте розпочинати. І перше завдання, з яким ми зустрілися у питанні 31, так, це була карта. Ми пригадуємо, що при роботі з картою ми безпосередньо визначаємо якісь ключові місця, поняття на карті, шукаємо назви міст, назви країн, річок. Ну і, власне, на цій карті вам треба було зорієнтуватися, що тут позначено протомісто Майданецьке, одне з найбільших протоміст, які існували в часи енеоліту. Так саме зверніть увагу, що територія, окреслена на карті, безпосередньо розташована на правобережжі. Що нам це може дати? Нам це може дати розуміння того, що тут окреслена територія проживання трипільської культури. Ну і, власне, вам слід пригадати, що трипільці були землеробцями, що є правильною відповіддю на це питання. Таким чином, під час уважної роботи із основними позначеннями на карті, такими як виділення ключових міст, держав, які, до речі, тут не позначені, тому зрозуміло, що це найдавніший період історії України. З орієнтацією по легенді карти ви можете надати правильну відповідь. Ну і, власне, давайте попрацюємо з наступним типом завдань. Це в нас було завдання, яке містило і цитату, і зображальні джерела. Перш за все, читаючи цю цитату, ви могли звернути увагу на те, що тут йдеться про Ярослава, ну, напевно, що єдиного Ярослава, великого київського князя, якого ми вивчали протягом періоду Київської Русі. Плюс ми тут бачимо згадку про печенігів, і ви тут вже мали здогадатися, що, напевно, мова йдеться про протистояння Ярослава та степових кочівників.
Ну і підтвердженням цього є те, що тут згадується про дружину, тобто військо князя. Звичайна подія, прихована в цій цитаті, свідчила про зруйнування печенівського наступу на Київ в 1036 році. Ну і на честь цієї події, на честь того, що Київ вдалося відвоювати від нападу кочівників, Ярослав збудовує певну пам'ятку, і це, звичайно, Софія Київська, яка в нас датується 1037 роком. Таким чином, уважно прочитавши цитату, визначивши подію, про яку йдеться безпосередньо в вашій умові, ви з легкістю могли вказати, про яку пам'ятку так само тут ідеться. Наступне питання було пов'язано із термінами. Саме так, терміну окремо винесенням як компоненти програми до ЗНО. Ну і тут ви мали зрозуміти, що вам треба визначити, які з цих понять характеризує безпосередньо указ або ж грамоту. Звичайно, правильна відповідь на це питання – це ярлик. Частина з цих термінів частково також окреслюють період панування Золотоординського ярма на території України, проте лише термін ярлик відповідає тому визначенню, який у вас наданий в умові. Рухаємося далі, і наступне питання присвячено ще одній, скажімо так, складовій програми – це діячі. Читаючи цю цитату, ви мали звернути увагу, що знать, про яку тут йдеться, не була вдоволена діями якогось князя, ну, якого треба і, власне, визначити. І безпосередньо після того, як князя прибрали, почався новий етап боротьби за спадщину Романовичів. Перше, що ви мали себе запитати, хто такі Романовичі. І на думку спадає лише Галицько-Волинське князівство, адже воно було започатковано Романом Мстиславовичем. Ну і безпосередньо з цього слідує, що всі князі, які тут зазначені, це представники династії Романовичів, хтось прямі нащадки, хтось посередковані, і лише єдиний князь, після якого починається новий етап боротьби за Галицько-Волинську спадщину, це безпосередньо Юрій ІІ Болеслав. Нагадую, саме після смерті цього князя в 1340 році внаслідок отруєння починається період литовсько-польського панування на Галицько-Волинських землях, про що йшлося в цій цитаті. Ну і наступна категорія питань так само характерна тим, що в цьому типі у нас під однією цитатою, або ж подальше ми будемо бачити під однією картою, зашифровано декілька питань, які стосуються однієї тієї самої події. Власне, тут ключовим словом для того, щоб відповісти на чотири питання до цієї цитати, було визначення персоналі. Тобто ви мали звернути увагу, що тут йдеться про князя Ольгерда. Безпосередньо князь Ольгерд в історії України пов'язаний лише з однією датою – це 1362 рік. Ну і наступне питання містило безпосередню інформацію про те, що ж відбулося в цьому році. Серед усіх варіантів відповіді ви мали безпомилково визначити, що Ольгерд впроваджував певну битву в 1362 році саме на Синіх водах. Це була така річка, або ж вона ще називається Синюха. От, далі постає питання. Князем якої держави був Ольгерд, до яких земель, до якої держави він приєднує подільські землі, згадані в цитаті, це, звичайно, Литва або ж Велике князівство Литовське. Чому? Ну, по-перше, Ольгерд – це представник династії Гедиміновичів. По-друге, в нього навіть ім'я таке, не слов'янське, що точно нам натякає на певний народ, що проживає десь на півночі. Ну і будьте уважними, адже питання такого типу вимагають у вас послідовності дій від одного питання до іншого. Зібравши докупи всю інформацію, яку ви отримали завдяки відповіді на попередні завдання, що тут йдеться про Ольгерда, литовського князя, що приєднав подільські землі внаслідок битви на Синіх водах, ми можемо прийти до висновку, що в цитаті йдеться саме про експансію литовських князів на Південно-Західну Русь. Тобто приєднання південно-західних руських князів до Великого князівства Литовського. Нагадую, термін експансія окреслює саме поширення впливу тієї чи іншої держави на окремі землі.
Отож, працюючи із комплексними завданнями, вам слід бути уважними і тримати в голові відповіді на попередні питання, аби точно та, скажімо так, комплексно пригадати ті чи інші факти з історії України. Рухаємося далі, і, можливо, ви помітили, що цього разу було дуже багато завдань на цитати. Надарма, адже ви маєте успішно виконувати завдання із цитатами, з різними джерелами, і пам'ятайте, що найголовніше – це виділяти ключові слова. Зокрема, в цьому завданні ви могли звернути увагу, що мова йдеться про міщан львівських. Міщани, нагадую, це жителі міст, тобто львівських жителів, які прагнули спорудити школу, про що також згадується в цьому завданні, де навчали б дітей, тут увага, святого грецького та слов'янського письма. Ви ж пригадуєте, що грецький пов'язується у нас із чимось православним. Ну, так заведено, власне. Бачите, грецьке письмо святе, ставите тире до православ'я. Безпосередньо стало зрозуміло, що колись там львів'яни прагнули створити школу, де навчали б дітей православ'ю та слов'янського письма. І єдина категорія осіб з варіантів відповіді, яка відповідає безпосередньо цьому завданню, це, звичайно, православне братство. Адже лише братчики прагнули підтримувати та розвивати православну церкву, особливо в умовах укатоличення та ополячення західноукраїнських земель. Ну і ми вже поступово переходимо до періоду козацтва, і тут знову бачимо цитату. У завданні 40 ви мали чітко визначити, що у вас за документ перед очима. Це якась ординація, тобто настанова, наприклад, польського управління так до козаків, або ж це якийсь договір двосторонній між козаками та ще кимось, або ж це просто якийсь документ, який окреслює загалом розвиток козацтва або як окремий компонент українського населення. Ну, тут мова йдеться, звичайно, про 17 століття. Ви читаєте, що тут дійсно йдеться про договір між козаками, що ви можете для себе підкреслити, та поляками, адже, нагадую, коронний гетьман – це, передусім, польська посада воєначальника. Ну, і також можна звернути увагу, що в цьому договорі йдеться про встановлення певного реєстру. Цієї інформації достатньо, аби зрозуміти, що лише внаслідок козацького повстання під проводом Марка Жмайла було підписано двосторонній договір, який війшов в історію під назвою Куруківська угода. Датована ця угода 1625 роком, ну і безпосередньо вона була підписана внаслідок повстання Марка Жмайла, одного з перших повстань усієї плеяди козацько-селянських повстань 20-30-х років. Ще раз нагадую, працюючи з завданнями з цитатами, уважно підкреслюйте, не цурайтеся цього, різні ключові слова, які в цілому вам будуть підказувати правильну відповідь. Завдяки тому, що ви будете спиратись на ці ключові слова, ви будете розуміти, до якого періоду історії України належить та чи інша цитата, до якого регіону або ж до діяльності якого діяча. Ну і давайте рухатися далі, якщо ми вже поговорили про різні договори, давайте перейдемо до завдання 41. Вам треба було визначити територію якого безпосередньо воєводство окреслювалась влада гетьмана. Ну і перше, що ви маєте зробити, прочитавши цю умову, це визначити, що таке взагалі Білоцерківський договір, хто його підписав, коли, за яких умов. Тут ми пригадуємо, що цей договір був укладений в роки національно-визвольної війни за гетьманування Богдана Хмельницького після невдалої битви під Берестечком, і саме тому на землі війська Запорізького були звужені. І замість трьох воєводств, які пропонувалися за Зборівським договором, Білоцерківському договорі в нас лишається під владою гетьмана лише Київське воєводство. Отож, коли ви бачите в умові різні назви договорів, ну або в подальшому побачимо щось там про персоналі або якісь терміни, одразу пригадуйте, в який період історії ви могли його зустріти, в який рік та за яких умов взагалі підписувався цей договір. Це вам значно спростить визначення наслідків різних подій. Тепер ми переходимо до завдання 42. Аналізуючи умову до цього питання, ви мали звернути увагу, що тут відбувається поділ саме козацької України на лівобережну та правобережну гетьманщини. Чому важливо звернути увагу на ці ключові підказки в умові? Тому що це є натяком на те, що влада гетьмана нікуди не дівалася, що гетьманщина не визнавала розподілу між різними іноземними державами, а навпаки відбувається
лише розподіл козацької старшини. Тобто у вас тут, по суті, питають, чому почалася руїна, адже саме роки руїни характеризують розлад серед козацької верхівки. Ну і тут ви згадуєте поступово, що ж було до руїни, пригадуєте, що Хмельницький, Виговський, Хмельницький молодший всі управляли цілісною Україною. І лише після того, як Юрій Хмельницький позбувається своєї влади, коли він йде в монастир, у нас відбувається розкол серед козацької старшини, коли на правобережжя козаки обирають гетьманом Павла Тетерю, ну а лівобережні, скажімо так, представники старшини та й не тільки, протягом славнозвісної Чорної Ради висувають на посаду гетьмана Івана Брюховецького. Ну і, власне, таким чином, уважно читаючи умову, ви зможете у завуальованому формулюванні визначити, про яку подію з історії України йдеться мова. Давайте трохи відволічемось від цих договорів, подій періоду козацтва і безпосередньо попрацюємо із пам'ятками. Нагадую, працюючи з пам'ятками, ви маєте уважно вдивитись зображенням, ну якщо це архітектура, визначити стиль. Тут ми бачимо пишність форм, таке багато оздоблення цієї будівлі, ну і можна зрозуміти, що вона має певний релігійний характер. Звичайно, перед нами будівля споруджена в стилі барокко, яке, оскільки це західноєвропейський архітектурний стиль, найбільше поширилось на західноукраїнських землях. Ну і саме тому правильна відповідь тут буде місто Львів, адже перед нами окраси цього міста – собор Святого Юра, який був споруджений протягом 18 століття. Нагадую, працюючи з пам'ятками, особливо з архітектурними, уважно вдивляйтеся в різні стильові характеристики цієї будівлі для того, щоб знову ж таки визначити хронологічний період, коли було створено цю будівлю, ну і побачити в ній якісь регіональні особливості, якщо є можливість. Давайте ще попрацюємо з картою. Я сподіваюся, ви вже пригадали, що ми маємо уважно звертати увагу передусім на міста, назви держав. І тут підказкою для відповіді на це питання мали бути міста Біла Церква та Умань. Лише в одній події з історії України, що відбувалися в складі Речі Посполитої, у нас безпосередньо функціонують ці міста. Це, звичайно, події Коліївщини або найбільшого гайдамацького повстання, що мало місце бути у 1768 році. Отже, визначивши, що ключовими підказками на відповідь до цього завдання є такі міста, як Біла Церква та Умань, що відіграли важливу роль протягом найбільшого гайдамацького повстання Коліївщини, ви безпомилково визначаєте дату цієї події. Ну і, власне, на цьому завданні ми можемо завершити огляд подій 18 століття та перейти у історію 19 століття. На черзі дуже цікаве питання. Ви мали обрати не просто якийсь рух, а то, що розвивався в багатьох країнах світу, це натяк на те, що відповідь на це питання стосується не суто історії Росії або ж України, а має такий загальноєвропейський характер, можливо, загальносвітовий насправді, що представники цієї організації створювали самі таємні товариства, ну і що найголовніше, ці явища мали місце бути на початку 19 століття. Цих підказок достатньо для того, аби визначили, що мова йдеться, звичайно, про масонів, тому що всі інші варіанти відповіді належать до іншого часового проміжку, ну або ж просто є суто локальними явищами української історії. Наступне питання, знову ж таки, пов'язано із персоналією. На цей раз ми тут зустрічаємось з Тарасом Шевченком. Ну і відповідаючи на питання, за що було засуджено художника, вам слід було визначити, які факти біографії ви вивчали в курсі історії України. Звичайно, серед усіх наведених варіантів відповіді правильною буде лише участь у Кирило-Мефодіївському братстві, тому що ви пам'ятаєте, що у 1847 році Тараса Шевченка та його товаришів було заарештовано, ну і Шевченкові дісталося чи не найбільше через його активні такі виступи у власних творах, де він критикував імператорську владу.
працюючи із персоналіями і завданнями, присвяченими до тих чи інших історичних осіб, одразу пригадуєте всі факти біографії, які ви про них знаєте. Ну, ми можемо спробувати це те ж саме зробити у завданні 47. Вас питали про те, хто такий Іван Могильницький, да, чим він займався, і найперше, що ви мали визначити, що Іван Могильницький – це релігійний діяч, просвітник першої половини 19 століття, який розвивав свою діяльність на території Західної України, якщо бути більш точним, десь в районі так Галичини. Ну і безпосередньо єдиним варіантом, який характеризує діяльність цього, скажімо так, представника так українських просвітянських кіл, є його участь у створенні та розвитку освітнього товариства греко-католицьких священників. Нагадую, це товариство створюється у 1816 році і активно сприяло підбуренню національно-визвольного, скажімо так, відродження на території західноукраїнських земель. Та це товариство започаткувало безпосередньо розвиток культурницького напрямку у національному відродженні Західної України. Давайте тепер трошечки відійдемо від подій на Західній Україні і перейдемо до наступного питання. Знову ж таки, ми бачимо, що тут в нас комплексне завдання. У вас однією картою було об'єднано три питання. Перше, що ви мали звернути увагу, працюючи з цією картою, це міста. Центральними містами тут є Катеринослав та Юзівка. Я сподіваюся, ви пригадали, що місто Катеринослав – це сучасне місто Дніпро, Юзівка – це сучасне місто Донецьк. Ну і безпосередньо, виходячи з цього, ви мали зорієнтуватися, що тут у нас мова йдеться про розвиток промисловості в другій половині 19 століття. Чому? Ну, тому що місто Юзівка якраз в цей момент в нас засновується. Ну і якщо пригадати, яка ж галузь промисловості розвивалася в цьому регіоні, це, звичайно, металургія та вуглевидобування. Чому? Бо тут позначено Донецько-Криворізький металургійно-вуглевидобувальний басейн. Рухаємося далі, відповідаючи на питання, що саме фінансувало ці регіони, ви вже знаючи, що це друга половина 19 століття, безпомилково визначаєте, що основне явище, характерне для економіки і промисловості Російської імперії, це ввезення іноземного капіталу. Саме воно характеризує побудову великої кількості підприємств, заводів, фабрик на території українських земель в складі Росії. Ну і знову ж таки, місто Юзівка, про яке ми поговорили, вже є підказкою на до відповіді на це питання, адже саме місто було засновано англійським підприємцем, так само, як і більшість інших міст засновувалося британцями, французами, бельгійцями і так далі. Ну і в запитанні про те, хто з меценатів найбільше уславився в розвитку цього регіону, ви мали чітко визначити, що в нас, по суті, меценати діляться на дві категорії. Так, ті, що займаються сільським господарством, це варіанти відповіді Б, В та Г, які наведені на цьому слайді. Ну і безпосередньо ті, хто займаються промисловістю. Їх не так багато, тут ми говоримо про Олексія Алчевського. До речі, зверніть увагу, що якщо на карті позначено саме промисловий регіон, то діяльність меценатів, які розвивали сільське господарство, для нього не характерна. Хто такий Олексій Алчевський? Це відомий промисловець, банкір, меценат, ну і безпосередньо діяч, який так само винесений програмою ЗНО для розпізнавання з історії другої половини 19 століття. Давайте трошечки попрацюємо із діячами для того, щоб остаточно запам'ятати, як же ж треба відповідати на питання такого типу. У 51-му завданні вас питали про Ізмаїла Гаспринського, і тут ви мали одразу згадати, що це кримсько-татарський просвітник, це відомий викладач, письменник, людина, яка започаткувала відродження серед кримських татар. Ну і правильна відповідь було те, що він видає першу національну газету кримсько-татарською мовою. Пригадайте, яке велике значення для нас мало започаткування газети «Зоря Галицька». Наприклад, те ж саме відбувається і в історії кримсько-татарського населення, коли Ізмаїл Гаспринський починає видруковувати газету «Перекладач Терджан».
Анджиман. Ну і безпосередньо ця подія і уславляє його як відомого такого видатного кримського татарина. Отож, працюючи із діячами, уважно пригадуйте факти з їх біографії для того, щоб визначити, які варіанти відповіді точно відпадають як неправильні і які більш характерні для діяльності тієї чи іншої особистості. Ну і рухаємося далі. В 52-му завданні ми бачимо, що в умові у нас питають про якийсь факт з діяльності Івана Франка, що вже є безцінною підказкою для надання правильної відповіді на це питання. Думаємо, що ж тут Іван Франко розказує? А він розказує про заснування радикальної партії. І відкинувши будь-які сумніви, ви мали чітко визначити, чи тут йдеться про створення першої української партії на західноукраїнських землях РУРП, Русько-Української радикальної партії, що була заснована в 1890 році. Цю дату ви знаєте. Отож, зібравши докупи, що тут йдеться про Івана Франка, що тут йдеться про заснування РУРПу, ви визначаєте правильну відповідь, спираючись на ті підказки, які вже знайшли в цитаті. Ну і, власне, давайте попрацюємо ще трошки з мистецькими зображеннями. У завданні 53 ви побачили портрет, і, сподіваюся, всі впізнали тут Лесю Українку. Ну і, відповідаючи на питання, хто ж є автором цієї картини, ви мали пригадати, а в яких жанрах та яких стилях малювали ті чи інші художники. В той час, як Мурашко в нас зображує дівчину в червоному капелюсі, ми бачимо, що безпосередньо в нас тут Леся зображена без капелю, тому цей варіант відповіді не підходить. Ілля Репін в нас малював козаки, які пишуть листа турецькому султану. Тут в нас ніхто нічого не пише, тут просто статичний портрет, тому цей варіант відповіді так само не є правильним. Пименко малював в нас різні побутові сцени, відома його картина «Ворожіння», яка так само винесена на ЗНО. Тут ніхто нічого не ворожить, ми просто бачимо портрет Лесі Українки, насправді намальованої Іваном Трушем на початку 20-го століття. По-перше, для того, щоб виконувати завдання з пам'ятками, вам треба передивитися їх усі, які винесені за програмою. Ну і працюючи з художніми роботами, запам'ятати, якого стилі, якого жанру, якої теми безпосередньо дотримувався той чи інший художник у своїх роботах. Це вам буде допомагати визначати правильну відповідь. Ну, тим часом ми завершили виконання завдань на одну правильну відповідь. Давайте перейдемо до аналізу завдань на відповідність. Нагадую, тут нам треба встановлювати пари, ну і отримати максимум 4 бали за правильну відповідь. Працюючи із завданням 54, слід було звернути увагу на те, що кожен з князів, наведені у частині із, так, пронумерованими цифрами, має свої характерні особливості у веденні зовнішньої політики або у реформуванні якихось внутрішніх справ Київської Русі. На це треба було спиратися, аби точно визначити правильні пари, які в нас тут наведені зараз. Давайте про кожного князя окремо. Коли ми говоримо про Святослава Ігоровича, ми пригадуємо, що це такий найбільший полководець, який водив руську дружину, ну і ославився він тим, що розгромив хазарський каганат. Вже під час правління його наступників такої держави, як Хазарський каганат, не існувало. Володимир Святославович, він же Володимир Великий, надарма так себе називав, тому що кожен, поважаючи себе великий князь, корбував власну монету. Ну і, власне, це правильної відповіді на питання, чим же займався Володимир Святославович. А от його син Ярослав Володимирович, більш відомий як Ярослав Мудрий, більше уславився як такий просвітник, князь, який розвивав релігію, освіту. Ну і не дивно, що він започаткував створення перших кодифікаційних зводів у Київській Русі, які ввійшли в історію під назвою «Руська правда». А от його онук, в свою чергу, Володимир Мономах, продовжив справу діда та вдосконалив систему розвитку торгівлі на території Київської Русі і доповнив руську правду власним уставом. Працюючи з завданням 55, у вас могли виникнути труднощі, тому що тут події розташовувалися дуже близько одна до одної, але щоб не розгубитися в цьому завданні, вам слід було пригадати, а як взаємопов'язані ці події, чи вони взаємопов'язані взагалі. Ну і
власне, завдяки цьому надати правильну відповідь. Давайте пройдемось по кожній події, подивимося, як вона могла вплинути на подальший розвиток українського населення протягом 17 століття, як ми тут бачимо. Перше, звичайно, мова йдеться про Хотинську битву. Ми могли пригадати, що в ході цієї битви найбільше славився гетьман Петро Конашевич Сагайдачний, який, на жаль, і помер після Хотинської війни через важке поранення, тому в усіх подальших подіях він не мав змоги брати участь, тому Хотинська битва в нас датується 21-м роком. Наступне – це Куруківська угода. Я прошу вас звернути увагу, що ми вже пригадували про цю подію, коли говорили про повстання Марка Жмайла. Будьте уважні, іноді в варіанті ЗНО у вас можуть зустрічатися одні й ті самі події, але в різних типах завдань. Тому, працюючи зі своїм зошитом, можете передивлятися відповіді власні, ну і звертатися за підказками до різних питань. Тут ми вже пригадали, це угода, яка була підписана внаслідок першого козацького повстання 20-30-х років. Ну і після нього слідувала ще низка повстань, серед яких повстання 35-го року, коли Іван Сулима зруйнував фортецю Кодак. Для козаків цей виступ був успішний в тому плані, що вони зруйнували ту фортецю, правда, її потім відбудували, але окей. А от Івану Сулиму було страчено. Проте козацький запал на цьому не зупинився. В 37-38 році вони підіймають ще одне повстання, внаслідок якого було підписано останню правильну відповідь на це питання – ординацію війська Запорізького. За цим договором обмежувалися права козаків ненадовго, на 10 років, поки панували десятиліття золотого спокою. Поляки змогли передохнути трошечки перед початком національно-визвольної війни. Але про це вже зовсім інша історія. Ну і, власне, ви зрозуміли, що працюючи із відповідністю між датами та подіями, намагайтеся пригадати якийсь зв'язок між цими подіями, аби вони вводили вам підказку, що ж було трошки раніше, і тому дата має бути відповідна, що було пізніше. Щодо 56-го завдання, воно було взагалі не складним, вам треба було подивитися на варіанти відповіді і зрозуміти, якої сфери стосувалися ті чи інші зміни. Ну от, наприклад, ось так має виглядати ваша правильна відповідь. Якщо ми говоримо про селянську реформу, звичайно, лише вона стосувалася положення селян. Відбувається диференціація, тобто розподілення між багатими та бідними селянами, що було можливим лише після того, як у нас відбувається відміна кріпацтва 1861 року. Щодо земської реформи, пригадуємо, що внаслідок земської реформи створюється земство. Земство – це органи місцевого господарства та управління. І про це йшлося в варіанті відповіді А. Земство займалися розвитком освіти, медицини, благоустрою. І тому ця відповідь доречна виключно до реформи, зазначеної у пункті 2. Значить, щодо судової реформи, ну, по-перше, ви мали пригадати, що вона найбільш прогресивна, найбільш така була сучасна для реалій Російської імперії, тож не дивно, що демократизація суду, становлення перших кроків до побудови правової держави характеризує саме цю сферу діяльності російського уряду. Ну, і безпосередньо спеціальна термінологія, яка була наведена в варіанті відповіді Б, зокрема, питання про військову повинність, тобто зміну так набору військ в Російській імперії, було натяком на відповідь про військову реформу, що відбулася у 1874 році. Отак от швидко, легко можна встановити завдання на відповідність, користуючись різними методами. В цьому випадку ми шукали якісь характерні риси, якісь підказки у варіантах відповіді для того, щоб їх співвіднести з тією чи іншою сферою соціально-економічного життя Російської імперії 19 століття. Ну, а попереду, напевно, найбільш складні завдання, завдання на послідовність, коли нам треба вибудувати безпосередньо ланцюжок із подій від найдавнішої до найбільш пізньої. І в нашому варіанті ЗНО безпосередньо відповіді так само можна було отримати, подумавши над логічним причинно-наслідковим зв'язком тих чи інших подій. Зокрема, розглядаючи питання 57, ви побачили, що тут є різні унії, і, пригадавши зміст кожного, ви могли б
точно визначити, в якому порядку вони мають розташовуватися. Якщо ми говоримо про Кревську унію, ви маєте знати, що це перший крок до зближення Польщі та Литви. Ну і, власне, після того започатковується таке поєднання історії цих двох держав. Наступний крок – це була Городецька унія, за якою шляхта Польщі та Литви визнавалися на рівних правах, не безпосередньо злиття відбувалося більше в соціальній сфері. А вже остаточне закріплення створення нової польсько-литовської держави відбувається внаслідок підписання Люблінської унії 1569 року, коли в нас створюється Річ Посполита. А Брестейська унія стосувалася вирішення питань вже всередині новоствореної держави. Зокрема, тут мова йдеться про заснування греко-католицької церкви. Бачите, як просто пригадали, в чому сутність кожної з цих уній, ну і розташували їх по порядку. Тепер щодо наступного завдання на послідовність, безпосередньо тут так само ми могли логічно подумати, а як кожна подія впливає на наступний, чи має вона якісь наслідки? Звичайно, має, давайте ще раз цьому переконаємося. Безпосередньо найперше, що робив російський уряд, коли починає наступ на автономію війська Запорізького, це просто ліквідує військо Запорізького як державу та інститут гетьманства. Прибирається посада гетьмана, обмежуються права старшини. Ну і, власне, в подальшому, після того, як ми ліквідували це державне утворення, нам треба ліквідувати ще автономну Запорізьку Січ, що є продовженням такої кардинальної політики Катерини ІІ. Ми вже все ліквідували, ну, якщо ми вважатимемо себе безпосередньо службовцем Російської імперії наприкінці 18 століття, тепер треба якось закріпити землі у складі Російської імперії. Відбувається безпосередньо територіально-адміністративний поділ земель, ліквідовується полкова система, ну і створюються ті територіальні одиниці, які були характерні для всієї Російської імперії. І останній пункт для остаточного закріплення панування Росії на території України – це було проведення закріпачення селянства для того, щоб зрівняти безпосередньо селян, ну і остаточно відкинути всі розмежування між українським населенням та російським селянством. Ось так просто, пригадуючи причини, наслідки різних подій, ми можемо зрозуміти, як та чи інша подія в послідовному ланцюжку впливала на наступні і надати правильну відповідь. Ну, ще варіант є вивчити точно всі дати, аби перевірити себе. І остання категорія завдань, з якою ми попрацюємо, це завдання на множинний вибір. Нагадую, що тут ми маємо з 7 варіантів відповіді обрати лише 3 правильні. І розглядаючи питання про степ доби раннього заліза, найперше, що ви мали зробити, пригадати, а що ви знаєте про степ доби раннього заліза. І тут у вас в голові виникають асоціації зі скіфами, кимерійцями, сарматами, походами на різні держави, різними, скажімо так, змінами етнічних племен. Ну і правильними відповідями у цьому випадку будуть варіанти, наведені зараз у вас на екранах. Це 1, 3 та 5. Безпосередньо давайте пройдемося по кожному з них. По-перше, в нас виникають дійсно державні утворення. Якщо ви згадали про скіфів, то ви не можете не згадати про Велику Скіфію, яка була першим державним утворенням на українських землях до нашої ери. Наступне – це те, що і кимерійці, і скіфи, і сармати вели кочовий спосіб життя. Безпосередньо цей варіант відповіді так само правильний. Ну, а духовне життя кочових племен розкривають кургани. Курган – це термін, винесений програмою ЗНО і характеризований земляний насип над могилою або похованням, ну, найчастіше якогось скіфського заможного воєначальника або управителя. Отож, пригадавши загалом все, що ви пам'ятаєте про ці явища, які згадуються в умові, ви можете чітко і правильно визначити відповідь, ну, яка буде містити правильні варіанти. І останнє завдання другої частини, давайте його розглянемо, тут у вас буде ключовим маркером поняття просвіта. Логічно, що ви так само маєте пригадати все, що ви знаєте про це товариство. Коли,
де, за яких умов воно виникає. Ну і це вам допоможе визначити, чим займалися просвітяни. Серед семи варіантів відповідей, які у вас були наведені в цьому завданні, ви мали обрати три правильні, ну безпосередньо вони характеризують діяльність цього товариства. По-перше, ви пригадуєте, що просвіта створюється на Західній Україні, і центром її було місто Львів. Навіть за назви просвіта, ніби сіяти якесь світло, так, якусь науку, культуру, зрозуміли, що просвітяни займалися розвитком освіти, розвитком науки на західноукраїнських землях і досягали це, скажімо так, легальними методами, шляхом побудови діалогу із австрійськими урядовцями. Буде також незабаром пригадати, в який період історії України виникає це товариство, ця дата обов'язково для ЗНО, 1868 рік. Ну і таким чином ви для себе сформулюєте, за яких умов та історичних обставин виникали такі товариства. Отож, бачите, як швидко ми виконали та проаналізували завдання другої частини. Давайте ми з вами трошечки підсумуємо, що працюючи з завданнями вже на іспиті, ви маєте бути уважними, читати умову, пригадувати все, що ви знаєте про діячів, коли ви побачите питання про факти їх біографії, ну і далі. Уважно вдивлятися в різні деталі пам'яток для того, щоб безпосередньо визначити, що це за стиль, де ця пам'ятка може знаходитися. І лише ґрунтовна та заглиблена робота із завданнями буде запорукою успішної відповіді на всі питання. Тому бажаю вам успіхів при аналізі другої частини, а тим часом я передаю слово своїй колезі Катерині, з якою ви проаналізуєте першу частину сьогоднішнього марафону. Ну що, друзі, усім привіт! Я вас вдруге вже вітаю на нашому розборі. Давайте я для вас представлюсь. Мене звати Катерина, і я викладач історії України навчального центру «Я в курсі». І зараз саме я розберу із вами першу частину нашого тестового зошита із історії України. Завдання, які містяться в першій частині, будуть у нас охоплювати період від початку ХХ століття, ну і відповідно уже до наших днів. Тому мерщі шукаємо завдання під номером 1. Починаємо ми з вами традиційно із завдань, які у нас передбачають одну правильну відповідь, яку ви маєте обрати із 4 завдань. Тому переходимо до роботи. Завдання під номером 1. Ми на нього дивимось і одразу ж уже бачимо, що це завдання передбачає роботу із картами. Працюючи з картами, ми маємо знайти якісь характерні особливості, підказки, які допоможуть нам відповісти на це запитання. Тут ми з вами бачимо карту періоду Першої світової війни. Бачимо, що у нас є стрілочки в наступу, які ведуть від території Російської імперії. Тобто наступають у нас росіяни. Відповідно, ми робимо висновок, що правильна відповідь на це запитання буде саме варіант Г. Ми звертаємо увагу, я ще раз сказала, на стрілочки, які ведуть з території Росії. І дійсно, в ході цієї наступальної операції російські війська зайняли певні землі на заході України. І ця операція, друзі, війшла у нас у світову історію як Брусиловський прорив. Це така успішна наступальна операція військ Російської імперії під час Першої світової війни. Можемо з вами рухатися далі. І на черзі у нас запитання під номером 2. Тут працюємо із датами, і потрібно було визначити дату підписання Берестейського мирного договору. Згадуємо з вами, що це договір періоду Української революції, і підписано його було у 1918 році, якщо точніше, 27 січня або 9 лютого. Наводиться дві дати, тому що пам'ятаємо за різними стилями календаря – григоріанським та юліанським. Берестейський мирний договір – це угода між Українською Народною Республікою та державами Центрального блоку або державами Четвертного Союзу. На той час це були у нас Німеччина, Австрія, Туреччина та
Болгарія. Всі інші варіанти нам, друзі, з вами точно не підходять, тому що ми з вами тут можемо, в принципі, поглянути, що 4 або 17 березня 1917 року було взагалі-то створено Українську Центральну Раду. І цією подією розпочинається Українська Революція. Дивимося з вами далі. 9 або 22 січня 1918 року – це проголошення 4-го універсалу Української Народної Республіки, за яким Українська Народна Республіка визнається незалежною. Ну і остання дата, квітень 1918 року, пов'язаний в нас з ім'ям гетьмана Української держави Павла Скоропадського. Саме в цей день було у нас здійснено гетьманський переворот. Рухаємося з вами далі, завдання під номером 3, бачимо його. І знову ж таки тут нам пропонують працювати із картами, знову проводимо аналіз, є державне утворення. Давайте ж ми з вами поглянемо. Найчастіше, коли в нас є якісь території обведені, нам з вами, ми орієнтуємося по містах, по населених пунктах. Тут ми бачимо, що в складі цього державного утворення у нас є з вами місто Львів, центр Галичини, місто Ужгород, центр Закарпаття, ну і місто Чернівці, це центр Буковини. І з цього ми з вами робимо висновок, що це державне утворення – на Західній Україні. І це державне утворення називається, друзі, у нас Західноукраїнська Народна Республіка. А очолював її Євген Петрушевич. Дивимось на його портрет, він є обов'язковим на ЗНО. І ця людина спочатку була президентом, а потім і уповноваженим диктатором Західноукраїнської Народної Республіки. Ну що, переходимо з вами до завдання, яке в нас міститься під номером 4. І тут у нас є певні характеристики. Ми з вами маємо з'ясувати, про який же термін у нас тут йдеться. І що ми знаходимо тут, якісь підказки, які нам допоможуть. І одразу ж таки звертаємо увагу на перше речення. І тут у нас написано «Заміна продрозкладки прод податком». Ну і опускаємося трошки нижче. Вільно наймана робоча сила. Якщо ми проаналізуємо цей текст, ми з вами маємо, друзі, зрозуміти, що тут йдеться про таку політику у Радянському Союзі, яка називалася «Нова економічна політика». Вона була запроваджена у 1921 році, і основна з її характеристик – це впровадження елементів ринкової економіки до економіки Радянського Союзу, зокрема, заміна продрозкладки продподатком. Завдання під номером 5. Давайте ми зараз з вами почнемо його аналізувати. Є у нас біографічна довідка, так, і тут є цитата, в якій ми маємо знайти якісь слова-маркери, які вкажуть нам на правильну відповідь. Знову ж таки, застосовуємо наш метод пошуку і бачимо. По-перше, ми з вами можемо зрозуміти, що ця людина керувала роботою Народного комісаріату освіти, а іще він активно сприяв проведенню українізації. Саме він займався цим процесом, цією політикою Радянського Союзу на території України. І ми з вами, друзі, знайшовши ці фактори, можемо з упевненістю сказати, що мова тут йдеться в нас про Миколу Скрипника. Це такий відомий партійний діяч Радянської України, Радянського Союзу. Саме він стояв біля витоків українізації. Політику українізації, нагадаю вам, було запроваджено у 1923 році. Завдання під номером 6 у нас на черзі, і тут ми маємо попрацювати із візуальними джерелами. Це досить поширено, коли ми говоримо про період Радянського Союзу, тому що було багато плакатів, якихось агітаційних листівок і так далі. Тому дивимося, нам тут з вами має підійти саме плакат, який вказаний літерою «Б». Це плакат, що присвячений колективізації. Це плакат, який у нас нібито є таким призивом вступати до колгоспів.
Друзі, а саме колективізація, насильницька колективізація, яка проводилася дуже жорстоким способом саме на території України і стала причиною Голодомору 1932-1933 років, який увійшов в історію як геноцид українського народу. Рухаємося до такого міжвоєнного періоду на території України і бачимо із вами портрет. Починаємо працювати з портретами, їх у нас є багато обов'язкових на ЗНО, і яких же поглядів притримувалася ця людина. Для початку ми хоча б маємо визначити, хто це у нас такий. Друзі, на зображенні у нас є на фотографії Євген Коновалець. Євген Коновалець – це організатор, це засновник організації українських націоналістів. Тому він і, звичайно ж, дотримувався поглядів націоналістичних. Саме він у 1929 році у місті Відні засновує таке от утворення політичне, як організація українських націоналістів. Завдання під номером 8 ми маємо, і воно досить цікаве, тому що ми тут з вами бачимо цитату, яка об'єднує в собі кілька завдань, яка стосується кількох завдань. І в чому полягає штука? В тому, що правильно знайшовши слова-підказки в цій цитаті, ми забезпечуємо те, що кладемо собі в кишеню одразу 3 бали. Правильно зможемо відповісти на всі 3 запитання. Ну і що в цій цитаті? Ми з вами, друзі, бачимо, що тут прямо капслоком у нас виділено «Карпатська Україна». Тобто саме про неї тут буде йти мова. Ну і якщо ми з вами звернемо увагу на перше речення, то тут пишуть, що Карпатська Україна є незалежна держава. Відповідно, в цьому документі йдеться про проголошення незалежності Карпатської України. І далі ми з вами дивимося, у складі якої ж держави, запитання під номером 8, перебувала Карпатська Україна, проголосила свою незалежність, і це, друзі, була Чехословаччина. Справа в тому, що ж в міжвоєнний період різні території України могли належати різним державам. Так от, якраз територія Закарпаття, де й було проголошено Карпатську Україну, на основі Сен-Жерменського договору переходила під владу такої держави, як Чехословаччина. Рухаємося далі. Запитання під номером 9. А в якому ж році? Історія бездат у нас беззуба, тому ми маємо, звичайно, знати і дати важливих подій. То в якому ж році було у нас оприлюднено цей документ про незалежність Карпатської України? І це 1939 рік. Правильна відповідь – варіант В. 15 березня 1939 року розпочав роботу вже Сойм Карпатської України, а саму незалежність – було проголошено 14 березня 1939 року. Ну і з будь-якою подією, надзвичайно пов'язані діячі певні. Так от, хто ж очолив це державне утворення? Хто спочатку був прем'єр-міністром Карпатської України, а потім і президентом? Це, друзі, Августин Волошин, вказаний у нас у варіанті Б. Відомий громадський, політичний, релігійний, культурний діяч, портрет якого, до речі, також є обов'язковим на ЗНО. Завдання під номером 11 нас з вами чекає, і це завдання, яке стосується періоду уже Другої світової війни на території України. У нас з вами є жирна лінія на карті пунктирна, і ми з вами тут маємо зрозуміти, а що ж це за територія окреслена? І насправді правильна відповідь у нас тут буде варіант Г. Це райони базування загонів Української повстанської армії. Дійсно, Українська повстанська армія, друзі, була створена в 1942 році. І діяла вона винятково на території Правобережжя. Ну і особливо активною була її діяльність саме на території Західної України. Тому тут і окреслено ці території. Інші пункти нам точно з вами не будуть підходити. Давайте подивимось, чому. Території підпорядковані
Вермахту. Друзі, можна сказати, що тут говориться про окупаційні зони, поділ України на окупаційні зони. Так от, якраз території, підпорядковані Вермахту, це були такі північно-східні території України. Ось так десь ми з вами можемо їх окреслити. Рухаємося далі. Далі у нас територія провінції Трансністрія. Це також одна із зон окупації, але Трансністрія була приблизно там, де у нас наша сучасна Одеська область, і трошечки вище, трошечки на північ від неї. Ну і зона зосередження сил радянських партизанів. Друзі, радянські партизани у нас в основному діяли саме на півночі України, ось у цих районах, у цих територіях. Тому з Українською повстанською армією ми розібралися. У завданні 12 знову з вами маємо цитату, яка об'єднує в собі два запитання. Знаходимо підказки, які нам допоможуть. І знову тут нам дають прямо таку дуже важливу активну підказку у найпершому реченні. Усіх татар виселити з території Криму. Тобто тут ми говоримо про процес переселення татар із їхніх етнічних земель до інших територій. Тобто примусове виселення кримських татар. І ми з вами вже одразу маємо зрозуміти, що це за подія. Тому легко відповідаємо на запитання під номером 12. Тут у нас йдеться про події 1944 року. Неймовірно трагічні події для кримських татар, для всієї України. В травні 1944 року керівництво Радянського Союзу прийняло таке рішення про виселення кримських татар із їхніх етнічних територій. А от у 13-му запитанні ми з вами мали згадати, а як же називається цей процес? Так от цей процес називався депортація. Навіть в довідники 1944 рік історичний війшов як депортація кримських татар. Друзі, нагадуємо, якщо, можливо, хтось забув, що таке депортація, це примусове виселення якогось певного народу, нації, етносу з постійного місця проживання до інших територій. Зокрема, от кримських татар у нас виселили в основному на територію Узбекистану. В завданні 14 ми з вами говоримо про персоналії. І я думаю, в цьому завданні вам мають допомогти ваші знання із української літератури, тому що тут нас питають про Івана Багряного. Хто ж він такий? Ну, звичайно ж, друзі, Іван Багряний – це відомий український письменник. Письменник, який належить до покоління українських письменників-емігрантів. Після війни він емігрував за кордон, але в роки окупації жив на Сумщині, жив в Охтирці, і він також навіть співпрацював із націоналістичним підпіллям. Тобто людина не тільки своїм творчим потенціалом змогла зробити вклад в розвиток української нації, а й ще й безпосередньо він допомагав під час війни, під час руху опору. Можемо подивитися на його портрет і згадати, що насправді Іван Багряний – це його псевдонім, а от реальне ім'я – це Іван Лозов'ягін, або іноді зустрічається ім'я, прізвище Іван Лозов'яга. Завдання під номером 15 у нас на черзі. Один із заходів повоєнної радянізації регіонів Західної України, які перебували на кордоні з Європою. Що ж це таке? Ну, друзі, як я вам казала, в міжвоєнний період різні території України в різних державах знаходилися, і деякі території, коли вони після війни війшли до складу Радянського Союзу, там навіть ніколи не було думок про те, як жили люди в Радянському Союзі. І, звичайно, Радянський Союз вирішив навести там свої порядки, насадити свою ідеологію. І от одним із проявів насадження цієї ідеології стала у нас ліквідація Української греко-католицької церкви. Ця подія відбулася у нас одразу ж після війни, у 1946 році на Львівському церковному
соборі відбувся так званий саморозпуск або ліквідація Української греко-католицької церкви. Адже ми з вами пам'ятаємо, що в Радянському Союзі велася постійна антирелігійна пропаганда. Завдання під номером 16, рухаємося до нього, операція «Захід». Що ж це таке, друзі? Операція «Захід» – це операція, проведена радянським керівництвом у 1947 році. Це процес виселення українців із західних земель, із їхніх етнічних земель, в основному це була Галичина, до віддалених регіонів Радянського Союзу. Це Сибір і це Казахстан. І спрямована ця операція «Захід» у нас була на придушення впливу українських націоналістичних організацій на тих територіях. В заданні 17 працюємо з вами із плакатом періоду Радянського Союзу, і я думаю, ви тут одразу побачили маячок. Звичайно, кукурудзяний. Тільки бачимо кукурудза, одразу можемо сказати, що це роки правління Микити Хрущова, і цей період ми з вами називаємо десталінізація або ж хрущовська відлига. Відповідно, правильна відповідь на це запитання буде у нас варіант В. Кукурудза – це збільшення посівів, посівних площ кукурудзи, це одна із надпрограм Микити Хрущова, коли кукурудзу хотіли зробити такою основною культурою, і він вважав, Микита Хрущов, що якщо застосовувати її для вигодовування худоби, це принесе дуже гарні показники зростання у тваринництві, у сільському господарстві. Завдання під номером 18, давайте зараз розглянемо, дисидентська організація. Перша дисидентська організація на території РСР, її очолив Левко Лук'яненко. І називалася ця дисидентська організація «Українська робітничо-селянська спілка». Дійсно, саме от Левко Лук'яненко стоїть біля витоків українського дисидентства або українського інакомислення. І ми з вами маємо запам'ятати обов'язкову дату 1959 рік. Рухаємося з вами до мистецтва, до прекрасних витворів українських художників. І яку ж картину в нас написала Марія Примаченко? Бачите, друзі, навмисно у вас були в тестових зошитах зображення саме чорно-білі. Тому що, звикайте, на ЗНО будуть усі зображення чорно-білими. І серед них навіть вам потрібно знайти якісь характерні риси, характерні особливості. Отож, перу Марії Примаченко, пензликові Марії Примаченко належить у нас ілюстрація, вказана у варіанті Б. Це її одна з найвідоміших картин, яка називається «Гороховий звір». Про Марію Примаченко пам'ятаємо те, що вона працювала в стилі так званого примітивізму або ж наївного мистецтва. Дещо схожі її картини на такі дитячі примітивні малюнки. Але через це вони не перестають мати велику-велику художню цінність. Завдання 20-му працюємо з вами із цитатою. Що ми тут з вами для себе можемо виділити? По-перше, привернула увагу до екологічних проблем республіки. Тобто тут якийсь варіант правильний у нас має бути пов'язаний так чи інакше з екологією. Ну і, звичайно, атомно-енергетична галузь. Тримаючи цю інформацію в голові, давайте ми з вами будемо відповідати на запитання. А що ж у нас зумовило появу цитованого документу? І, звичайно, це аварія на Чорнобильській атомній електростанції. Одна із найбільших техногенних катастроф в історії людства – це аварія в Україні, в Київській області, в місті Прип'ять на четвертому енергоблоці Чорнобильської атомної електростанції, яка відбулася 26 квітня 1986 року. І, звичайно, ця подія привернула увагу широких кіл громадськості, і всі звернули увагу на екологічні проблеми України, тому що забруднення навіть поширилось не тільки на території України Радянського Союзу,
а ще й перекинулась навіть на Європу, на сусідні держави. Завдання під номером 21. Давайте ми його проаналізуємо. От, бачите, як люблять у нас цитати на ЗНО. Ну, звичайно, вся історія у нас складається із свідчень очевидців, істориків і так далі. Чи не половина завдання ЗНО – це завдання на цитати. Тому тут, що основне ми з вами маємо побачити? По-перше, послухали студентів. Тобто, тут ми маємо брати якусь дату, яка пов'язана із студентами, з якимись студентськими акціями, протестами. І ми розуміємо, що коли тільки заходить мова про студентів, звичайно, тут йдеться у нас про таку подію, яка датується 1990 роком, і це так звана революція на граніті. Її в нас розпочали студенти у 1990-му, тривала вона, ця акція протесту, близько 14 днів, 2 тижня, і дійсно студенти виголошували політичні гасла і вимагали задовольнити свої вимоги. Завдання під номером 22 у нас із вами ось уже наближається. Бачимо тут ілюстрацію. 1996 рік. Якою ж картинкою, яким же зображенням ми можемо це характеризувати? Тут правильна відповідь, друзі, варіант В. Там, де у нас зображена одна гривня. Справа у тому, що саме в 1996 році, за часів президента Леоніда Кучми, в Україні була проведена грошова реформа. У нас встановилася стійка валюта, яка називається гривня, якою ми користуємося з вами і дотепер. До того були якісь чеки, купони, карбованці і так далі. Не було порядку, а тут все упорядкувалося. І це, насправді, друзі, один із таких гарних поштовхів до того, щоб Україна виходила із економічної кризи, яку вона була загнана у 90-х роках. Рухаємося до тесту під номером 23. Це буде останній тест з одним правильним варіантом відповіді. І тут вже сучасна історія. Думаю, кожен з вас чув таке поняття, як кіборги. І, звичайно, воно пов'язано із війною на сході України, із збройною агресією Російської Федерації щодо України. Кіборгами в нас називали мужніх, сміливих захисників Донецького аеропорту. Це був такий важливий опорний пункт української армії, який просто так не могли здати. І саме за ось цю свою відвагу, за свою хоробрість цих людей і прозвали кіборгами захисників Донецького аеропорту. Друзі, я вас вітаю, ми завершили із завданнями, де потрібно було обрати одну правильну відповідь. І зараз рухаємося до завдань невідповідності, за які ви можете отримати такі дорогі для вас 4 бали, які точно не будуть зайвими. Тому мерщій аналізувати саме ці завдання. Завдання 24. Ми знову працюємо з українською революцією. Тут дивимося, є у нас діяч і події, які із ним пов'язані. Ось такий вигляд мають правильні відповіді. Пропоную нам з вами по одному швидесенько все проаналізувати. По-перше, Симон Петлюра – це головний отаман армії УНР. І саме за його часів було укладено Варшавську угоду у 1920 році. І це були домовленості між Українською Народною Республікою та Польщею. Далі у нас із вами йде Павло Скоропадський. Вже сьогодні згадували про нього. Це гетьман української держави. І саме він 29 квітня 1918 року у нас зробив гетьманський переворот. І таким чином він у нас і прийшов до влади. Взяв собі владу і на права гетьмана очолив українську державу. Далі у нас з вами тут фігурує Дмитро Вітовський. Подібно до того, як Симон Петлюра в нас завідував військами в УНР, так Дмитро Вітовський був державним секретарем військових справ Західноукраїнської Народної Республіки. І він у нас був ініціатором створення саме військового формування Західноукраїнської Народної Республіки, яке називалося УГА або
українська галицька армія. Ну і останній, про кого ми поговоримо, це Євген Петрушевич. Євген Петрушевич – це президент, уповноважений диктатор Західноукраїнської Народної Республіки, і саме президенту у нас годиться вести перемови з різними очільниками інших закордонних, інших держав, так, вести закордонні справи країни. Тому саме він вів перемовини із австрійським міністром. Далі у нас події часів радянсько-німецької війни. Є оборонна наступальна операція, і потрібно ж нам тут з'ясувати із вами, який варіант є, які наслідки цих операцій. Ну що, давайте ми з вами подивимося на правильні відповіді і аналізуємо кожну операцію. Друзі, Київська оборонна операція – це операція 1941 року, і як наслідок цієї операції, наслідком стало те, що плани німців на швидку блискавичну війну проти Радянського Союзу було зірвано, їм було покладено край, а ще ця операція затримала німців на їхніх наступах у стратегічному напрямку центру Радянського Союзу, місто Москви. Далі у нас була битва за Київ. І це операція між, це була така битва між Вермахтом, німецькими військами та відповідно Червоною армією у липні-вересні 1941 року. І дійсно в ході неї було зірвано плани німецького командування повторно захопити місто Київ і річку Дніпро. Рухаємося з вами до курсу Шевченківської операції. І насправді ця операція має дуже-дуже важливе стратегічне значення. Справа в тому, що в ході цієї Корсунь-Шевченківської операції було оточено і розгромлено німецьку групу армій «Південь», які і саме у нас завойовували територію України. І саме ця операція дала волю радянським військам, щоб остаточно визволити правобережну територію України від нацистських загарбників. Ну і остання операція на території України проведена – це Карпатсько-Ужгородська операція. Саме цією операцією було завершено визволення території України, зокрема було визволено останній обласний центр, населений пункт на території України – це місто Ужгород. І відбулася ця подія 28 жовтня 1944 року. Саме в місті Ужгороді і встановлено ось цей пам'ятник, який ви зараз бачите на своїх екранах. Завдання під номером 26, це у нас буде останнє завдання на відповідність, і тут аналізуємо період застою, працюємо із кожним пунктом окремо. Який же наслідок мала зміна політичного керівництва УРСР? Справа в тому, що під час цієї зміни до влади приходить Щербицький, такий знатний русифікатор, людина, яка не сприймала все українське і була такою досить жорсткою. І саме за часів Щербицького у нас поновлюються, продовжуються репресії проти інакомислячих, іншими словами, проти дисидентів. Далі ліквідація раднаргоспів. Раднаргоспи ще були в нас засновані за часів Хрущова, але за доби застою їх було ліквідовано, і це спровокувало відновлення вертикальної системи управління економікою. Що ж за система така? Це коли в нас був один потужний центр, місто Москва, із якої відбувалося керівництво всією економікою величезної країни Радянського Союзу. Ухвалення Конституції УРСР, яке відбулося у 1978 році, і який наслідок цієї Конституції, яке її значення? Ця Конституція закріпила у нас монополію комуністичної партії. Відповідно, були заборонені будь-які інші партії, крім комуністичної партії. Це призводило, звичайно, до несвободи в суспільстві і до негативних наслідків. Ну, останні Косигінські реформи, здавалось би, прогресивні задуми Косигіна за часів такої кризи радянської системи. Але оскільки ці реформи проводились непослідовно і вони не торкалися галузей власності, відносин
таких товарно-грошових, можна так сказати. Тому і, звичайно, вони в рамках командно-адміністративної системи не могли дати хорошого результату. Тому економіка пішла іще у більшу кризу, замість того, щоб із неї вийти. Впоралися ми із завданнями досить швиденько на відповідність, і тепер переходимо до таких досить підступних завдань на послідовність. Пам'ятаємо, що максимальна кількість балів за таке завдання, за правильно встановлену послідовність – 3 бали. І знову ж не дає нам спокою українська революція. Бачите, тема досить важлива, і ми маємо її досконало з вами уже на цей період знати. Тому аналізуємо з вами. Як я й казала, перша головна подія Української революції – це створення Української Центральної Ради в березні 1917 року. Після цього у квітні був проведений такий всеукраїнський національний конгрес, де було і визначено такі основні напрямки діяльності Української Центральної Ради. Проголошення другого універсалу, звичайно, вже відбулося після цих усіх подій у липні місяці 1917 року. Пам'ятаємо, що другий універсал називають ще універсал компроміс. Ну і жовтневий переворот у Петрограді – це вже подія, якою завершувався 1917 рік, коли до влади у Петрограді остаточно прийшли у нас більшовики. Далі у нас уже з вами в 28-му завданні йде період такої суверенізації УРСР, процес розпаду Радянського Союзу і становлення нових незалежних держав. Але спочатку давайте подивимося на дати, які ще стосуються існування Радянського Союзу. Отож, створено посаду президента УРСР було у березні 1990 року. І, друзі, першим і останнім президентом СРСР, вибачте, був у нас, звичайно, Михайло Горбачов. Далі спроба державного перевороту в СРСР, або ще путч її називають, це 18-21 серпня 1991 року. І одразу, друзі, через 3 дні після ось цієї спроби перевороту у нас відбувається прийняття акту проголошення незалежності України. Це 24 серпня 1991 року. Думаю, ви класно запам'ятали цю дату, тому що саме 24 серпня ми святкуємо День незалежності України. Ну і, звичайно, після того, як держава набуває незалежності, нам потрібен президент, який очолить цю державу. Так от, вибори президента України, перші вибори першого президента відбулися у нас 1 грудня 1991 року. І перемогу на цих виборах здобув у нас Леонід Кравчук. Ну і рухаємося до останніх запитань. Це запитання на множинний вибір, де із 7 варіантів ми маємо обрати 3, які нам здаються найбільш правильними. Отож, визначаємо тут події, які відбулися після створення директорії УНР. Фактично, в цьому завданні нам з вами потрібно визначити, а коли створена директорія УНР, і після цього у нас все піде дуже легенько, далі нам буде все досить просто визначити. Правильна відповідь на це запитання – пункти 3, 5 і 7. Зараз із вами ми проаналізуємо їх. Але, як я казала, перше, директорія УНР утворилася у листопаді 1918 року. Відповідно, нам потрібно вибрати було всі ті події, які відбулися у нас пізніше листопада 1918 року. Звичайно ж, ухвалення Третім Всеукраїнським з'їздом Рад першої Конституції УРСР відбулося у нас аж у березні 1919 року. Далі, союзна угода між Українською Галицькою армією та Добровольчою армією Денікіна – це такий буремний для України 1919 рік, коли її шматували, рвали усі з усіх боків. І армія Денікіна не стала у нас винятком. Цю угоду було підписано у нас 6 листопада 1919 року. Ну і акт злуки УНР і ЗУНР, обов'язкова дата на ЗНО. На Софійській площі урочисто було виголошено цей акт злуки 22 січня 1919 року. Розібралися із цим завданням, ну і останнє у нас на черзі. Бачимо зображення. Спочатку визначаємо, а хто ж це взагалі такий, і з'ясовуємо характеристики діяльності цього діяча. Друзі, ну це у нас із вами
президент України, другий президент України, якого звати Леонід Кучма. До речі, це поки що єдиний президент в історії України, який два терміни підряд був президентом. Двічі йому довіряли українці. Так от, до його діяльності належить подолання економічної кризи 90-х років. Дійсно, як заслуга Леоніда Кучми вважається те, що він допоміг Україні вийти із економічної кризи. Але в цей час у нас розпочинається і таке явище, як приватизація, так? Тобто роздержавлення, точніше навпаки, роздержавлення економіки. І от якраз ця приватизація у нас відбувалася непрозоро, кулуарно і тільки в інтересах певних еліт. Тому у нас і створюються такі фінансово-промислові клани. І взагалі-то до таких недоліків правління Кучми відносять те, що він от дозволив сформуватися такій системі олігархату в Україні. Ну і останнє – це згортання приватизації промислових об'єктів. Ця подія також у нас мала місце за часів правління Леоніда Кучми. І розпочалася, і згорнулася вона саме за його президентства. Друзі, ну що, ось ми і завершили з вами розбір весняного марафону з історії України від «Я в курсі». Сьогодні ви мали можливість уже на своїй фінішній прямій пересвідчитися у своїй підготовці, у своїх знаннях і з'ясувати, а можливо у вас десь є маленькі прогалинки, які потрібно заповнити. Я повторюю, маленькі. Тому що, шановні одинадцятикласники, зараз ви вже маєте бути в максимальній своїй формі, ви маєте вивчити усі теми і почати активне повторення. Тому зараз для вас буде найкращим виконувати багато різноманітних тестових завдань, покращувати і покращувати свою підготовку, знаходити білі плями, знаходити інформаційний вакуум в себе в голові і швидесенько заповнювати ці пусті місця, адже до ЗНО залишилося зовсім трошечки. Тому сконцентруйтеся, зберіть всі свої сили в кулак і намагайтеся досягти свого максимального результату. Але я знаю, що сьогодні у нас дивляться наш розбір іще й десятикласники. І я хочу вас похвалити, тому що це дуже відповідально і дуже круто з вашого боку, що вже зараз ви турбуєтеся про вашу підготовку. Сьогодні ви поглянули, подивилися, якими ми методами, поясненнями користуємося у навчальному центрі «Я в курсі». І якщо ви хочете системно, круто, цікаво і з задоволенням готуватися до ЗНО, то ласкаво вас просимо відвідати наш сайт, офіційний сайт «Я в курсі», і записатися на безкоштовну консультацію до нашого експерта-консультанта, який поговорить з вами, який допоможе визначити, яка ж саме для вас підготовка буде найкращою, зорієнтує вас у всіх тонкощах ЗНО і точно допоможе визначитися, а як же правильно готуватися до такого важливого і складного етапу у житті кожного абітурієнта. Всім учням, які сьогодні дивилися нас, я хочу побажати успіху, сили, наснаги, терпіння. Нехай вам на ЗНО допомагає удача, але все одно орієнтуйтеся тільки на свої знання. І я дуже вірю, що ви зможете показати свій максимальний результат на цьому іспиті. Тому дякую вам за увагу і бувайте. До побачення. Thank you.